У нас в місті з'явилася потужна зброя, яку створили як художники України, так і наші місцеві художники. І ви можете бачити зараз оці плакати, які надихають наш народ над перемогу, над нашим ізвічним ворогом, країною Моксель. Хтось воює зброєю, як наші військові, автоматами і кулеметами. Волонтери допомагають нашим воїнам, а художники воюють пензлем. І це найпотужніша зброя наших майстрів. Ви бачите, в нашому місті з'явився чудовий плакат. Його надав нам київський художник, дизайнер, директор арт-об'єднання «Український тиждень» Єрмоленко Андрій Іванович. Він відомий в нашій Україні тим, що створював символіку в часи Євромайдану, а також створив символіку «Укроп». І зараз він нам надав оці плакати, які надихнуть уманців до перемоги над нашим ворогом. Всі українці об'єдналися. Нас підтримує весь світ. І всі українські художники також об'єднались у спільній боротьбі. А ці плакати в розробці, і їх намалювали наші уманці. Я впевнений, що ми переможемо, що Україна переможе. Слава Україні!